втікає зелень у прозорий ліс, царівна мертва, ожива природа. Буває й так, не стримувати сліз, то відвойованого щастя нагорода. Чи ж забринить з берізки чистий сік, якщо у тіло лезо не вдаряло? Хіба людський такий тривалий вік, щоб про берізку серце вболівало? Чому заводиш пісеньку журну? Та ж первоцвіт для тебе розпускається. Бо бачу в ньому я і ту весну, яка колись мене не дочекається. Тужити по собі залиш, братам, себе ж в купелі сонячній отям. Відвар любистку випий над багаттям й хлюпни в чарки своїм весіннім браттям.